Вітаю! Сьогодні буду грати у Wednesday Obby. Поїхали! Я починаю, та у першому випробуванні потрібно стрибати по кулькам. Так, це легко, так, Хоп! А далі потрібно, щоб нас не зачепили руки. Давай, обережничко, давай, давай, хоп, Далі я просто здіймаюсь по сходам. Так, вже майже, о! Далі потрібно перестрибувати через лінії. Це теж легко, просто стрибаю уперед. Тепер стрибаю по ромбам, і тут ще лазери, так що обережничко. А далі у траві лазери. Вони ще рухаються, тому обережно обходжу їх та проходжу. Та хоп, сюди і все. Далі стрибаю через отакі перешкоди. Ну а далі йде якась горка. Оце я так залетів, нічого собі. Навіть не впав вниз. Гаразд, іду далі. Тут штука, пам'ятаю, так, ізі. Друже, ти додивився до кінця, тому став подбайку, пиши коментар, підписуйся на цей канал. Ділися цим відео з друзями, але якщо ти це зробив, то я тебе з цим.